Привіт, друзі, спілкуємось про футбольний матч, який закінчився з рахунком 2-0. Джоако не забиває перший гол у цьому поєдинку та робить рахунок 1-0 на 13-й хвилині цього поєдинку після подачі кутового. Високий захисник переграв на боротьбі своїх опонентів та зробив рахунок 1-0, а в другому таймі забиває після удару штрафного Кіран Тірні, і таким чином футбольний поєдинок закінчився з рахунком 2-0.